В години пік центром Берегова проїхати складно. Дороги завантажені, а місце, де залишити машину, немає. Чи не найбільше закладена автівками зазвичай тупикова вулиця Сечені біля поліції. Місцеві жителі нарікають, часом сюди ні заїхати, ні виїхати. Ой, пробачте, тут і бардак ще. Дивіться, зліва, справа, по знакам місцевих. От, скільки по знакам? Вихідні дні дуже складно під'їхати до базару. Дуже складно, практично неможливо. Треба паркуватись чуть ли не біля вокзалу. Дуже мало місця, реально. Центральна вулиця Богдана Хмельницького так само зазвичай завантажена. Місцеві жителі кажуть, дороги потрібно або розширювати, або облаштовувати нові автостоянки. Розширювати дороги. Ну, я так думаю, а як інакше? Чи забороняти людям заїжджати сюди на великих машинах, якісь там грузовики чи що? Треба розширяти території, мабуть, де пустують. Треба робити парковочні місця. От там одностороннє движення, можна щось придумати. Треба робити більше парковок. У центрі треба машини забирати. Тут бардак уже. Зрештою, міської ради свої бачення, як вирішити проблему. У Берегові рішенням виконкому планують облаштувати кілька нових платних та безкоштовних стоянок для автомобілів. Зокрема, паркінг на згаданій вулиці Сечені біля відділення поліції зроблять платним, а на в'їзді встановлять шлагбаум. Будемо не тільки паркоматами, але й шлагбаумами, і системами спеціального доступу з лічильниками вільних парковочних міст допускати, наприклад, на вулицю Сечені. В місті планують облаштувати 4 платні автостоянки на вулицях Сечені, Івана Франка, Рожешкерт та Курятовича. Парковочних міст ми будемо мати платних біля 300 і десь 150 парковочних міст будемо мати безкоштовних. Вартість послуг, за словами Берегівського міського голови, не перевищуватиме середньостатистичну в області. Щодо безкоштовних паркінгів, то вони будуть розташовані біля Берегівської ЗОШ номер 1, номер 4 та поліклініки. Насамкінець, бути чи не бути платним стоянкам у Берегові має вирішити сесія міської ради, що відбудеться 1 грудня.